Безперечно, зазнала руйнувань столиця, зазнала певної шкоди у різних районах, і наша команда буде працювати у прямому ефірі. Наші журналісти вже вирушають, попри всі складнощі, які виникли цього ранку з трафіком, з викликом, наприклад, таксі, з різноманітним транспортом, але тим не менше обов'язково будемо мати прямі включення з усіх місць, де відбувалися прикрі події завдяки нашому ворогу. А поки що давайте розкажемо вам детальніше, власне, які райони зазнали влучань або падінь осколків. У Солом'янському районі внаслідок падіння уламків зараз відомо про двох постраждалих, і в обох постраждалих гостра реакція на стрес без госпіталізації. У цьому ж районі уламки шахедів влучили у п'ятиповерхівку, в будинку, вибиті шибки і значні руйнування на другому поверсі. Наслідки влучань ви можете бачити ось просто зараз на цьому відео, яке публікують у соцмережах. В будівлі під завалами заблоковано. Дві жінки зараз тривають роботи із деблокування постраждалих. Про таке наразі повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Окрім цього, у дворі житлового будинку виникли загоряння автомобіля, а також горіла трава на площі 1 гектар. Також на сусідній стоянці пошкоджено 15 вантажних та 5 легкових автомобілів. Можемо теж почути, що кажуть очевидці. Сховалася на кухні, посадила на диванчик. Через хвилину звук вибиває двері, прямо 10 сантиметрах від мене вибивається дубова дверь. Боже, який це все жах. Так я перевела їх. Дивіться, я з кімнати, з цієї сторони, перевела їх сюди, між двома стінами, на кухню, посадила в рядочок. І через хвилину ця дверь дубова вилетіла, чи не роздавила. Ви кинули десь, що ви зробили між двома стінами? Але це ж могло бути хлопчик залишився інакше в спальні, то склом йому порізало шию. А що це у вас? Мотор.